Питання подвійного громадянства на сьогоднішній день є питанням, яке відкриває ящик Пандори в контексті української безпеки. Насправді, поки в нас триває російська збройна агресія, поки в нас є ціла низка невирішених територіальних претензій з боку наших інших сусідів, це я про Західну Україну, про Угорщину, зокрема, говорю. Україна не може собі дозволити іти шляхом подвійного громадянства. Тому що ми таким самим чином відкриваємо лазейку, додаткові можливості для того, щоб компрометувати власну національну безпеку, для того, щоб давати можливість таким країнам, як Росія, грати картою про захист власних громадян на території України. Росія вже, на жаль, це зробила. Тобто це не теорія, це практика, це досвід, який ми можемо згадати з 2014 року, коли російські війська були введені на територію України, в Криму, в Донецькій, Луганській області, коли Росія апелювала до того, що вони заходять, аби захищати російськомовне населення на території України. Якщо ми даємо право мати подвійне громадянство, то ми отримуємо ще додатковий ризик в тому плані, що такі країни, як Росія та інші, можуть скористатися цим і сказати, що ми взагалі тут заходимо для того, щоб захищати права наших громадян на території України. Тому ця ідея, вона є допустимою, вона є цікавою, вона є вигідною для багатьох країн, але для України на сьогоднішній день, за сьогоднішніх обставин, вона несе більше мінусів, ніж плюсів.